випадок. Сьогодні ми вийшли, і у мене дежавю. 2013 рік, листопад, місяць. Ярослав, що ви робите? Тут одна третина була на тому Майдані. І проти кого ми виходили? Ми чітко не виходили проти Януковича. Ми виходили проти його шляху, який він просто не повідомив народу і перейшов на сторону Росії. Так? Так. Сьогодні теж. Я хочу, щоб всі чули, всі знали, всі, хто сьогодні буде транслювати наш мітинг, що ми начебто проти влади чи щось. Ні, ми дійсно за мир. Але скажіть мені, будь ласка, 5 років ця клята війна для того, щоб сьогодні так здати позиції? Ні! Ні! Я хочу сказати вам, що в 13-му році ми тут виходили. Ми ще не знали, хто буде президент. Я особисто не знала. І щоб не казали сьогодні Порохоботка чи ще хтось. Я просто виходила як юрист проти того, що нема свободи слова, нема свободи мирного мітингу. І сьогодні цей мітинг свідчить про те, що ми здобули з вами деякі плюси. Чи не так? Так. Ми сьогодні можемо вийти і стояти тут мирно, дякуючи тим хлопцям, які в 14-му році полягли на Майдані. Сотня Майдана. Після цього я пішла до влади, не бажаючи цього, щоб всі розуміли. І мене призначав ще виконуючий обов'язки Турчинова, головою адміністрації. І знаєте, чим ми займалися? З Голею познайомились, з Іриною Абрамовою. Ми почали збирати бронежилети, гроші на бронежилети. Тому хтось, хто сьогодні пропонує такий мир, нехай прогляне хронологію подій з 13-го року і після цього скаже. А тих людей хтось спитав, чи хочуть вони такий мир, які сьогодні залишилися в окупованих територіях. Я бачу сьогодні багато і соцмережах, телебачення дивлюсь, що ті люди теж не хочуть такий мир. Вони пережили весь цей страх бути вбитими. Вони вже це пережили. І вони хочуть дійсно перемоги України. Тому що сьогодні хотілося б зазначити, що так, ми за закінчення війни. Яка нормальна людина буде за війну? Ніяка. Але за ці 5 років, якщо б була можливість її припинити, то невже б її не припинили. А на таких умовах терміново припинити за півроку війну – це просто ганьба. Тому, дійсно, я підтримую всіх актив. Дякую, що сьогодні прийшли. Але я вважаю, що нас повинно бути більше. Чому? Тому що тут ми об'єдналися, ми різні з вами. На погляди, що відбувається в області, що відбувається в Миколаєві. Але нас тут об'єднує одна – наша країна, наша Україна, наша українська мова. Нехай, як кажуть, в Миколаєві йде на суржик, але ми хочемо розмовляти свою мову. Я теж її вчу разом з вами. У мене теж російськомовні батьки, бабуся була. Але я люблю українську мову і хочу, щоб вона лунала поряд. Друзі, давайте об'єднаємося. Україна понад усе! Україна понад усе!